На годинниках час починати інформаційний ранок п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Три порушення режиму тиші з боку ворога було минулої доби. Двічі противник застосував заборонені калібри у напрямку Шумів. Незаконні збройні формування вели вогонь із 82-х мінометів, а поблизу Золотого 4 гатили з мінометів 120-го калібру. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Навчальні стрільби з джавелінів провели під Маріуполем. Армійці розповіли, як ефективно спрацював протитанковий ракетний комплекс, що чекає на бронетехніку ймовірного агресора, розкаже і покаже Ігор Левинок. Там до виконання, вони у позицію зайняли. Страшний сон ворожих танкістів – зброя, яка здатна змінити хід війни. Американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін» на озброєнні українського війська. Вони вже на Донбасі. Це стрільби на полігоні під Маріуполем, і вони перевершили всі очікування українських армійців. Навчання відбулися на морському узбережжі, проте навіть штормовий вітер не став на заваді для ураження цілі. Ракета пішла навісною траєкторією і попала прямо в ціль. Вона може і по рухомій цілі захвачувати і стріляти. Джавелін у перекладі з англійської – метальний спис або ж дротик. І жодний захист наразі від нього не врятує. Ракета б'є згори у вразливе місце танка – башту. На цьому відео російські танкісти прилаштовують на Т-72 саморобні металеві парасольки. Буцімто вони мають урятувати бойову машину від джавеліна. Та українські вояки мають для них погані новини. Сама ракета «Джавелін» по своїй тактико-технічним характеристикам є тандемною з двох складових. Я так думаю, що захист противовтурний, цей, який показують нам в ЗМІ, і який пробує застосувати війська Російської Федерації, буде для них неефективний. І саме це продемонстрували українські армійці на стрільбах. Комплекс ловить ціль на відстані до 5 кілометрів, працює за принципом «вистрілив і забув». Ракета сама знайде панцерник і знищить його. За наказом командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Павлюка сьогодні було проведено практичне виконання стрільби особового складу розрахунків «ПТУР». «Джавелін» безпосередньо по броньовим об'єктам. А ще військові наголошують, окрім «Джавелінів», бойові підрозділи забезпечені новітніми вітчизняними ПТРК. Тож перш ніж сунути на Україну, агресору радять добре подумати, чим це для нього закінчиться. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». НАТО ніколи не давало обіцянок не розширюватися. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Так політик спростував слова Путіна. Напередодні президент РФ провів щорічну прес-конференцію, де заявив, що буцімто НАТО обдурило Росію. Мовляв, обіцяло не збільшувати кількість учасників, а натомість послідовно розширюється з часів Холодної війни. На противагу словам Путіна Столтенберг вказав на установчі договори організації. Там зазначено, що будь-яка європейська країна може стати членом Альянсу. Про серйозні наслідки для Росії в разі нападу на Україну спільно заявили топ-чиновники США та ЄС і західні посли при ООН. Якої небезпеки вони прагнуть уникнути і про що попереджають? Заяву посадовців вивчив Дмитро Анопченко. Перша заява пролунала із Державного департаменту Сполучених Штатів. За підсумками телефонної розмови очільника відомства Ентоні Блінкена і верховного представника ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Жозепа Бореля. І, як повідомляють у Держдепі, вони домовились про скоординовані дії для підтримки Києва. І підтвердили, що будь-яка подальша російська воєнна агресія проти України мала б неабиякі наслідки для Москви. У заяві відомства йдеться про намір США та ЄС працювати разом, щоб відповідати на спільні виклики. І це не просто бюрократичне формулювання. Через суперечності всередині самого Євросоюзу, Вашингтону та Брюсселю часто не просто домовитися про скоординовану санкційну політику. А щодо України така готовність якраз є.
Зі спільним попередженням виступили і в ООН. Відповіддю на можливу воєнну агресію Росії проти України будуть масштабні наслідки і висока ціна. Про це написали у своїй заяві посли США, Великої Британії, Німеччини, Франції, Канади, Польщі та низки інших держав. Загалом 36 країн при Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН забороняє погрози силою або застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави. Будь-яка подальша воєнна агресія проти України матиме масштабні наслідки та високу ціну у відповідь. Росію в тій заяві 36 країн також звинуватили в порушенні міжнародного права і закликали припинити кампанію дезінформації щодо України. Постійне зливання даних, зокрема і через авторитетні західні ЗМІ, які викликають в українців нервову реакцію, шквал публікацій у соцмережах, які провокують невпевненість у завтрашньому дні, а відповідно і дестабілізують внутрішню ситуацію. В американських експертів багато підозр, що все це елементи скоординованого інформаційного впливу. І заяви про наслідки, як от зробила зараз в ООН або Блінкен та Борель, якраз і мають на меті не лише запобігти агресії, але й, наскільки це можливо, вгамувати пристрасті та стабілізувати ситуацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Європа звинувачує уряд РФ у допомозі вагнерівцям у Малі. Спільну заяву зробили 13 європейських країн. Серед них Велика Британія, Франція, Німеччина та Канада. Ситуація з безпекою в Малі погіршилася у червні, коли Париж оголосив про скорочення своїх сил у країні. У Малі солдати боролися з терористичними угрупованнями. На початку вересня стало відомо, що російська військова компанія «Вагнер Груп» уклала договір із керівною хунтою Малі. За ним найманці навчатимуть малійських військових. У Росії традиційно заперечують будь-які зв'язки уряду з ПВК Вагнера. Нова заборона для жінок від влади Талібану. Відтепер будь-яку медичну допомогу вони зможуть отримати лише у супроводі чоловіка. Раніше пацієнтки могли приходити до лікарень разом із родичкою, проте комісія талібів визнала це незаконним та аморальним. Лікарів зобов'язали не надавати допомогу таким пацієнткам та не пускати їх до медичних закладів. Нині на територіях, підпорядкованих Талібану, жінкам заборонено відкривати обличчя та будь-яку частину тіла, а також з'являтися на телебаченні та у рекламі. Чехія змінила умови в'їзду для українців. Аби потрапити в країну, потрібно мати негативний ПЛР-тест. Таке правило діятиме також для вакцинованих лише двома дозами. Без бустерної ін'єкції та тесту пускатимуть дітей віком від 12 років. Нові умови почнуть діяти з 27 грудня, а для тих, хто має посвідку на проживання – з 3 січня. Натепер у Чехії визнають 4 вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. У США схвалили застосування таблеток проти COVID-19. Тамтешній регулятор дозволив використовувати препарат молнупіравір від компанії Merck. Пігулки будуть доступні лише за рецептом. Ці ліки заборонені пацієнтам, яким менше 18 років, оскільки можуть вплинути на розвиток кісток. Також цей препарат не радять вживати для профілактики. Замість подарунків – похід у поліцію. Таке незвичне бажання до свят загадали школярі Тернополя. Правоохоронці запросили дітей на екскурсію до обласного управління, показали тренувальний тир, а ще як реєструють виклики від людей. І навіть дозволили учням спробувати прийняти дзвінки, щоправда, не справжні. Неабияке враження на школярів справили спецзасоби. З порожніми руками з управління школярі не пішли, всі отримали у подарунок світловідбивачі. Поліцейські здійснили тестовий виклик на спеціальну лінію 102 ГУНП в Тернопільській області, який приймали школярі. Діти випитали всю необхідну інформацію, успішно прийняли виклик та скерували відповідні служби. Ми були на лінії 102 і нам дали, щоб прийняти реальний визов, і ми це бачили, як це відбувається вживу. Ми пішли в спортзал, нам дали позайматися, підтягувати гірі, потім ми армреслінгом позаймалися. Нам поліцейські дали ці браслети, щоб нас було видно у темряві. У них є дві функції. Вони відбивають світло і роблять ось так. Принц Гаррі та Меган Маркл уперше показали свою доньку. Подружжя опублікувало святкову листівку, на якій вони зображені разом зі своїми дітьми, сином Арчі та донькою Лілібет Діаною. Дівчинка народилася ще на початку цього літа, та лише тепер її побачив загал. Саме святкове фото з будинку подружжя Санта-Барбара, штат Каліфорнія. У листівці герцоги повідомили, що зробили різдвяні пожертви кільком організаціям, які опікуються мігрантами з Афганістану.
Це поки що все. Нову інформацію підготуємо на 8:00. Тоді побачимось.